дорогі друзі, сьогодні у нас очікуваний ефір по волосю. Кожен вівторок ми з вами зустрічаємося з фахівцями з красивого волосся. І я зараз чекаю свою гостю Олесю, вона перукар, ви її вже полюбили. І сьогодні дуже класна тема. Сьогодні ми будемо говорити про укладки. Як не спалити плойкою волосся, які засоби наносити перед укладкою феном, як це все робити в домашніх умовах. Привіт, Лесечка. Привіт-привітик. Я вважаю, що сьогодні буде дуже класна тема, яка цікавить, мені здається, всіх жінок. Ну, дуже рідко кого не цікавить ця тема, а саме об'єм, як створити об'єм в домашніх умовах. Об'єм волосся, да? Які використовувати продукти, які використовувати інструменти. Тому це така обширна тема. Надіюсь, що ми вмістимося в час відведений, тому що багато є про що поговорити. Супер. Я вже готова. Я всі два великих вуха. Мені теж це цікаво, тому що вкладання. Хочеться, щоб воно було не тільки красивим, а ще й безпечним, щоб постійно не стригти ті опалені кінчики. І тому давай почнемо спочатку. Все-таки ми поділимо, певно, на різні, покажи нам різні види, та, чим ми вкладаємо, і від того будемо починати. Та. Ну, чим види мається на увазі інструментів? Прибор, інструментів. У мене самий любимий, і я їх маю два. Обертаючися браш. Браш, так. Так, я для каре рахую, що це є така, ну, для мене це чарівна паличка. Чому я маю два? Знов-таки один в спортивній сумці, один вдома. Тобто я от таким, от це найчастіше використований мною спосіб. У мене також він є, я також використовую для себе особисто. Мені здається, він і створений для того, щоб використовувати для зручності, ну, використовувати саме в домашніх умовах, а не в професійній, да, сфері. Сьогодні ми будемо говорити з вами укладка феном. Я покажу такі дуже цікаві штучки, професійні штучки. Коли я роблю своїм клієнтам такі моменти, вони в захваті, тому що не всі майстри навіть знають, як можна створити дуже легко і простими продуктами прикореневий об'єм. Ну, звичайно, я розпочну, це свята і святих, це термозахист. Без нього нікуди. І ми вже говорили в минулих прямих ефірах, що... Так, а де він у мене? Я його не взяла на... Я маю такий так? І такий. Ага, в мене також він є. Не хочу за ним іти, але точно такий самий у мене. І такий, про який будемо говорити? Так, ми говоримо говорити в вигляді спрею сьогодні. Ага, Атева. Так, так. Значить, термозахист можна наносити як на сухе волосся, так і на вологе волосся. Краще, звичайно, наносити на вологе, тому що воно краще розподіляється. І потім розчесати? Обов'язково. Тобто я шикаю і розчесую. Так, ми відступаємо трішки від кореня, ну, приблизно 3-4 сантиметри, тому що корінь, він недавно в нас там утворився, йому не так багато років, і він ще дуже живий, міцний, крепкий, да? Тому на корінь ми не наносимо, трішки відступаємо, наносимо і обов'язково або даємо висохнути час, або просушуємо фен. Це перше, що ми наносимо перед усіма іншими засобами. Потім... Ми, значить, просушили, да? Так, про що я говорю? Я просто тут скільки всього хочу розказати, не знаю. Жень, ти мною керуй? Ти шпаргалку собі шукаєш. Ми просушили і далі. Ми зараз про що? Про вкладання плойкою, феном, про що? Давайте про фен. Тобто ми вкладаємо вдома феном. От коли я подорожую, наприклад, мені незручно брати цей обертаючийся браш. Що б ти тоді порадила використовувати в домашніх умовах? Для укладки. От в мене тільки фен. Так. От фен і все. Як вкласти волосся феном? Так. Значить, ну, в готелях, да, є фени. Тому, якщо немає нічого, то зазвичай є фени. Да? Ми, зараз я знайду свою щіточку. Для того, щоб
Зробити об'єм, знову ж таки, якщо я буду говорити для когось елементарні речі, ну вибачайте, ну я знаю, що багато хто не знає цих речей. Ми повинні сушити волосся проти його росту. От, наприклад, ми всі знаємо, може не знаємо, що у нас волосся росте під різним вуглом. Тобто у нас є маківка, яка в вигляді водовороту такого, да? І волосся росте кожна своє направлення. Тобто, дивіться, це росте вниз, це росте в бік, це росте сюди. Тобто воно росте у такому напрямку. Воно не росте все доверху або все донизу. Тому, якщо це волосся росте сюди, ну ми можемо побачити, да, воно падає в принципі вниз, ми можемо сильно не, довго не заморачуватись, куди воно росте. Значить, ми сушимо проти росту волосся. Ми беремо щітку масажну, будь-яку широку, яка зручна, яка не царапає нам голову, яка приємна. І сушимо отакими рухами, закидаючи потрішки волосся, прижимаючи, можна так прям прижимати до голови щітку і сушимо прямо проти росту волосся, перекидаючи да. Отак. Жень, ти так робиш? Ні, я перший раз то чую. Серйозно? Да. От так ми робимо, і оце все діло сушимо. І хочу звернути увагу, що ми феном, ми не дуємо шкіру голови, отак перпендикулярно, а ми дуємо, якби, російським таким словом, покасательно, да? Отак от, тобто, щоб подотичні. Тільки повітря... Як? Подотичні. Дотичні. Дякую за підсказку. Ні, то я коли, знаєш, я сміялася, коли це ж дотичне до кола, касательне окружності. Ми теж, знаєш, ці всі терміни геометричні, їх доволі складно запам'ятати, але це я чомусь запам'ятала. Так, до речі, мені ще ніхто не підказував це слово. Я скільки намагалася його якби перекласти, я не знала, як воно перекладається, до речі. Тому що я часто використовую його, тепер я буду знати. Да. І от ми сушимо і звертаємо увагу тільки на корінь. На кінці ми зовсім не звертаємо увагу, вони нас поки не цікавлять. Вони автоматично самі просихають. Наше діло сушити корінь. Ми сушимо так бока, переходимо на задню частину, точно так само сушимо всі наперед. Точно так само. І звідси з'являється додатковий об'єм. Правильно? Так. Якщо волосся намагається пасти донизу, ми його засушили доверху, воно падає уже за таким об'ємом. Тобто клас! Клас! Так, тобто ви навіть ще нічого не робили, не брали ніякі більше додаткові там гребінці, да? А воно вже стоїть. Точно так само, незалежно від того, куди ви носите пробор, куди ви зачісуєте волосся, ви сушите спочатку все волосся назад, отак попрядно, я неправильно тримаю фен, попрядно, тобто ну, не всі зразу, да, ми так не просушимо, потрішки відчісуємо, просушуємо, висушили все назад, а потім міняємо напрямок і сушимо все наперед. І таким чином корінь буде у вас стояти вже одразу. Клас. Одразу. Значить, ну давайте так, є таке волосся, от як у мене, да? Воно буде стояти, тримати об'єм навіть без жодних засобів додаткових, да? Засобів стайлінгу. Але є таке волосся, якому все-таки потрібен стайлінг. І я б хотіла звернути увагу на спрей для об'єму, тому що їх дуже багато на ринку, да? Але чомусь мало їх використовують. А я вважаю, що дарма, тому що вони дуже легкі, такі, вони не переобтяжують волосся, ними легко, важко зажарнити волосся. Тому зверніть увагу, будь ласка, це засоби саме для об'єму, спреї для об'єму. Ну, як ви знаєте, ми завжди після прямого ефіру на декілька днів даємо вам можливість придбати ці всі засоби за суперціною. Так. Тож, скріньте собі, щоб вам було легше поділитися з нашими консультантами, що ви саме собі хочете придбати. Це і саме це, що ми вам зараз показуємо, він дуже і дуже легкий. Він підходить, трішки відсвічує.
Ось я вам так назву покажу. Він підходить тонкому волосю. От я б його не рекомендувала для жорсткого волосся, да? А для тонкого, такого, для блондинок також дуже хороший засіб. Тобто він такий не вагомий. Ми наносимо знову ж таки на коріння 3-4 см від кореня. Наносимо там, де нам потрібен об'єм. Тобто це шляпна зона. Так? Куди, от, наприклад, якщо ми вділи шляпу, куди вона отак нас би налізла, все, що влізло в шляпу, все ми проходимося засобом, який нам буде створювати об'єм. Це перед феном чи після? Оце якраз перед феном. Окей. Це якраз перед феном. Але дивіться, тут такі є моменти. От, наприклад, сольовий спрей, да? Також улюблений мій засіб, я в роботі постійно використовую. Так, ну вибачайте, трішки назви погано. Написано, видно, солспрей видно, так. Да. Значить, оці всі засоби, наприклад, спрей для об'єму, сольовий спрей, їх можна наслаювати. От, наприклад, я нанесла сольовий спрей, це вже сильніший засіб. Це вже засіб для жорсткого волосся, для того, який погано отримує об'єм, для дуже м'якого також підходить. Він от якраз робить жорстке волосся, і укладка довго тримається, до речі, за допомогою нього. І ви, наприклад, нанесли на вологе волосся перед сушінням феном. Так, я буду на іншу сторону наносити. Ви висушили. Так як цей продукт, він легкий, ним також важко переобтяжити і важко нанести його багато, тому що він дуже легкий такий, він не дуже такий, знаєте, концентрований. І це, до речі, добре. Ви його висушили, потрогали, коли вам мало його відчувається, коли немає такої жорсткості, ви його додаєте вже на сухе волосся. Тобто ці продукти можна наносити як до, так і після. Тобто їх можна нашаровувати і додаєте після сушки. Так. Супер. Я, чесно кажучи, ніколи не використовувала таке сушіння. Я завжди сушила волосся звичайним способом, а потім дотягувала брашем. А так проти руху я ще ніколи не пробувала. Дуже цікаво. Треба спробувати. Ага, я ще маю для вас дещо цікаве. Да. Повідаємо далі? Да. Ви втомилися? Ми корінь посушили, і тепер ми переходимо до довжини. А ми ще не закінчили з корінням. Ага. Можна ще про корінь. Це не що на всі способи. Так, і давайте так, цей продукт, його знає багато хто, тому що це мус для об'єму. Хто привик до пінок, звичайних таких, да? Ну він не звичайний, тому що в нього дуже класна формула. Тут веганські компоненти, які не тестуються на тваринах, плюс вони суперлегкі, ну тобто це не звичайний мус. Але хто привик просто в форматі пінки використовувати, да? Засоби для об'єму, то рекомендую цей мус. Так само ми наносимо його на корінь. Зараз я вам покажу, як обов'язково збуафтуємо, да? Тобто отак от, і перевертаємо вверх ногами. Отак ми його не видушуємо доверху, да? Можна наносити ручкою, можна наносити гребінчиком. Також 3-4 см. І потім, зараз я включу фен все-таки. Ми беремо браш не дуже великого діаметра, який у вас є, я знаю, в більшості взагалі поменші діаметри в домашніх умовах люди використовують. У мене діаметр 25. Дивіться, як ми ставимо. Якщо в мене отак волосся паралельно полу, ми їх піднімаємо вище, ставимо браш отак високо, добре натягуємо волосся. І просушуємо феном. Отак зверху. Ага, зараз я включу фен, одну хвилиночку. Так, браш тримається? Тримається. Так. І просушуємо.
Зараз я розповім за температуру обов'язково. Дивіться, я забираю і дивіться, ух ти, який об'єм. Бачите? Ух ти, дівчата, бачите, у нас сьогодні не лекція, а теорія, а прям справжнісінький майстер-клас. О, дивіться. Бачите? Угу. Дивіться, значить, чому його можна цей метод використовувати вдома? Тому що я поставила браш, просто так крепко-крепко, плотно-плотно поставила, натягнула волосся і просто дую феном. Мені не потрібно не крутити, не тягнути, нічого робити, просто поставив і добре його просушив. Угу. Тільки обов'язково потрібно робити з якимось сталінговим продуктом, тому що без продукту воно не буде так триматися. Ну, ми можемо... Скоренько впаде, так? Да? Так. Показати вам ще один метод? Давай. Ой, я б сама позаздрила, хто, якби я дивилась такий ефір, сама позаздрила, що такі секрети відкриваються. Так, дивіться, всі ці продукти, які показувала до сольовий спрей, спрей для об'єму, можна використовувати ці техніки для підняття корня, мус, тобто будь-який із цих засобів. Також можна використовувати, якщо немає цих засобів, можна використовувати будь-який лак. У мене на даний момент лак сильної фіксації. Ми наносимо точно так само на корінь 3-4 см. Точно так само піднімаємо високо волосся і просто дуємо феном. Дивіться, в мене пасмо достатньо широке, десь 3 см. Дуже вузеньке, не потрібно брати. І я просто буду дути, як то слово називається? Подотичні. Подотичні. Просто дуємо. Ви бачите, як стоїть? Угу. Тут навіть я не використовувала браш. Це все діло можна розчесати, і воно все одно буде. Я думаю, що ви ж не будете так ходити. Лак трішки підсихає. Дивіться. Ну, до речі, я з собою от поїздку у Францію я брала тільки лак з укладочних засобів і брала маленький оцей от засіб для укладки, такий гламрок, знаєш. І я тобі скажу, що я після сушіння бризкала лаком, і коли він висихав, я розчесувала, і все одно волосся менше пушилося від води. Дощова дуже погода була якраз. І, тобто, і якщо ми вкладаємо біля кореню пшаким лаком, то теж можемо розчесати після того, так? Так. Дуже цікаво, бо ми звикли, що лак, це, знаєш, така фінішна така історія, після якого ліпше взагалі довелося не доторкатися, а тут виявляється інший функціонал. Клас, дівчата, поставте сердечко, чесно, для мене сьогодні інсайт на інсайті, я дійсно на себе розумію, що аби хтось таке мог десь розказати, нас мусили б бути багато тисяч переглядів, а не наш... Так, щось ціле склади, так. І такі моменти, секрети, ми показуємо тільки за гроші на майстер-класах, якщо чесно. Сьогодні просто ми ділимося так. Ну, ділимося. Для вас, любимі. Да. Так, що я вам хотіла ще показати? Оцю штучку, да, яку ти показувала, ну, таку а ми вже якраз використовуємо на кінці. Тобто ми корінь підготовили, да? Вклали його, значить, витягнули далі брашем, да? Це може бути, ми можемо протягнути далі просто на щітку таким чином, да? Протягнути на щітку, протягнути на браш, і потім, коли в нас вже є гладкість, ми беремо цей засіб, він надає блиску і контролює пушистість. Ми його беремо на ручки. Зовсім трошки, правда, якщо коротке волосся? Так, цей засіб дуже економний, і його бажано не перенасилити волосся. І легесенько я проходжуся так по волосся. Ну, більше, я вам чесно скажу, він підходить для довгого волосся, для середнього та довгого волосся. Для короткого, ну, не знаю, під питання. Ну,
Я більше все-таки собі для короткої зачіски оцей от беру малесенький оцей от, знаєш? Для скрон, control freak, скроні вкладати потилицю, щоб воно дивилося так більше стильно, більш доглянуто, знаєш. А малому моєму дуже подобався оцей матовий. У мене син матовим цим фанкі стайлер вкладав волосся на коротку зачіску. Він такий плотніший, матовий ефект, так, да, це дійсно він краще для короткого волосся. Але як пахне, боже, яблучко. Тут просто кайфові. Для мене дуже важливо, щоб засоби дуже приємно пахли. І якщо ми говоримо уже про довжину, да, то покажу я ще один крем, він називається Dream Крем такий. Він якраз створений для того, щоб утримати вологу в волосі. Він термозахист, так? Це термозахист же, правда? Ні. Ні, це не термозахист, це для того, щоб прибрати пухнасті з волосся. Я певно щось переплутала, тому що я думала, що він одночасний термозахист і укладка. Ні. Ой, значить, декілька разів я собі без термозахисту вкладала волосся. Так. Потрібно нанести термозахист, а потім ось цей крем. Угу. Ви вже його наносите по довжині. Це те, що перламутрове, правда? А те, що з блиском. Так. Це перламутрове. У нього є такий легкий блиск, легкий перелив. Його краще наносити на вологе волосся. І обов'язково просушувати феном. Розчесати обов'язково, так? Добре, для того, щоб краще продукт розподілився по волосю. І висушити феном. Також можна використовувати після нього утюжок. Також можна. Тому що для декого просто висушити феном цього замало. Слухай, я знаю дівчат, от в мене, власне, моя особиста кума, вона прасує волосся щодня. Так? Да? І прям щодня. Як можна, прасуючи щодня волосся, лишити його вже? Да. Ну, по-перше, я рекомендую всім своїм клієнтам мати утюжок обов'язково з терморегуляцією, щоб можна було виставити температуру. І виробники, які вони виставляють температури для різного волосся, да? Для здорового волосся, натурального волосся, плотного волосся, ставлять максимальну температуру, на моменту 230 градусів можна виставляти. Значить, для фарбованого волосся злегка пошкодженого це 190-210, і для блондованого 180-190. Ну, я вам чесно скажу, за збереження якості волосся я завжди ставлю меншу температуру, прекрасно працюю. Хто користується, так як твоя кума, кожного дня вдома, ви можете поставити, у мене тут є 150 градусів, мінімальну температуру, от попробуйте. І воно все одно вам вирівняє. Знаєте, так фраза, чи платіть більше? Навіщо? Може, просто хочуть скоріше, щоб воно працювало, ні? Ну, тоді скоріше волосечко буде сипатися. Бо я маю маленьку прасочку, але вона теж з терморегулятором, так. От, я її, чесно кажучи, купляла, коли я собі з дуру відстригла чолку. Я її купувала для вкладення чолки, але тепер час від часу я вожу в подорожі, коли треба хоча б, знаєш, для візуального ефекту хоча б верхній шар підтягнути. Ну, типу, не все волосся, а хоч якісь пасма, там тільки близько до обличчя, які такі в смотрібільній зоні. Ну, я все-таки за меншу температуру, я не думаю, що та швидкість збереже, воно нормально вирівнює, тобто, ну, просто попробуйте. Якщо я так кажу, попробуйте з меншою, якщо вже найменшу температуру поставити, для тих, хто кожного дня користується. Якщо не працює, потрішки піднімайте, але не ставте там 180-200 градусів, от, попробуйте, можливо, ну, я, наприклад, перевірила, працює дуже добре і на 150-160 градусів дуже добре працює. Супер порада, треба спробувати. Так.
Я люблю, вкладаю часто конусною плойкою. Це теж один із моїх улюблених засобів. Отаку я боюся. Знаєш чому? В мене від зажиму лишається слід. Заломи? Да. Залома. Тому я її побоюся. У мене такої немає. Давно немає, тому що я реально боюся, щоб від зажиму в мене лишалися такі полоски, тому як на карет, по більшості я використовую таку штуку, а коли мені треба підкрутити, використовую конусну плойку. І себе, і малу на неї кручу. Ну просто конусною плойкою можна зробити луку не тільки, вони називаються жгутом, тобто ви отак от накручуєте, да? Давайте я на болванки покажу. Ви на конусну плоєчку просто волосся накручуєте, правильно? Це називається локони жгутом. Вони непогані, вони ну, красиво, вони красиво розкручуються, до речі, просто у хвилю, але ви нею ніколи не зробите класичний локон, який крутиться методом стрічка, отаким методом. Не знаю, чому залишається залома, не знаю. Тому що ти тянеш, тепер в тебе не залишиться заломи, тому що ти тянеш, і зараз як пропросовуєш. Я просто пам'ятаю з дитинства, що ми робили. Ми брали, отак затискали, підкручували, знімали, і лишався залом. Це, да, я просто забуваюся, що, ну, Жень, ми ж, ти пам'ятаєш, у нас має бути ефір? Про макіяжі із людини, яка розуміється на макіяжах 0,5%, так? Ти розумієш? Я дуже хочу, я з тобою домовимося, обов'язково це зробимо, тому що мені, чесно тобі скажу, мені значно простіше і комфортніше в ефірі знаходитися не самій. Я не знаю, як ти колись говориш і головою часто виступаєш, ні? Не часто, але є. Ну, мені комфортніше все-таки, коли я з кимось спілкуюся, коли є людина, якій цікаво те, що ти розказуєш, то мені тебе залюбки дає, тебе запрошую до ефіру. Ти, до речі, курс відкривала, так, хоч пробувала? Відкривала, я вже декілька уроків продивилася. Добре, що вони такі короткі, не розтягнуті, дуже зручно їх дивитися. Так, я там потрішки готуюся. Тата, може, не знають, я Олесі подарила курс самомакіяжу свій на ютубі, вона сказала, що вона вийде зі мною в ефір, буде ставити мені питання. Супер, я там буду чекати. Добре, давай ми зараз. Ти розумієш, от ти зараз оцю штуку робила, ти протягувала, а чи це реально зробити самій на довгому волосі? Так. Реально? Я хочу зараз. Давай, не на болванці, давай на Лесі трошки. Собі, Тому що, знаєш, ну то ясно, я малу вкладаю, зачесую, я можу зробити, але оце такий, знаєш, тобі доволі складний рух такий вийшов, я не дуже впевнена, що повторити можна. Добре. Ну, дивіться, одразу скажу, що волосся має дуже добре бути розчісане, обов'язково, тому що, знову ж таки, навчаю учениць і беруть одразу плойку і забувають про те, що волосся потрібно розчісати, термозахист. Так, далі, як ми крутимо? Те, що нам, дивіться, ми з вами знаємо, да, що волосся біля кореня більш натуральне, більш плотніше, біля кінчиків воно сухе вже, як ізношене, як українською мовою, вже травмоване. Ну, пошкоджене трохи, так. Пошкоджене, да. Тому тут потрібно тримати менше часу, тут потрібно тримати більше часу, щоб воно прогрілося. І коли ми починаємо накручувати його з кінчиків, поки ми дійшли сюди, тут уже перегрілося, плюс діаметр збільшується, тому що ми пасма накручуємо, верхнє волосся вже так не достає до плойки, у нас виходить тут локон, а тут немає. Так? Так. Ну, в таких випадках ми, ну, потрібно взагалі вдома мати ще зажими для того, щоб зручно відділити частинку, да? І вони не заважали. Ось я, наприклад, відділила, зажала зажиму, взяла волосся, поставила біля кореня, відкрила прижимну планку, поставила, пускаю кінчик, тримаю за кінчик плоєчки, прокручую, кінчик в мене падає вниз, і тримаю біля кореня, тримаю декілька секунд, отак.
Тобто я підкручую ближче до корня, тримаю, можу ручкою контролювати нагрів пасма пальчиками. Поки мені не дуже гаряче, я тримаю. Як мені буде сильно гаряче, я беру, нажимаю, знаєте, як на педалі тормозами в авто, да, нажимаємо потрішки, так раз-раз-раз нажимаємо. Підкачувати. Так. Раз-раз-раз-раз, спустилися вниз, знову підкрутилися, кінчик в мене ще не крутиться. Я ще тримаю корінь і вже середину пасма. Також ручкою трогаю, чи в мене прогрілося пасмо. До речі, я там не подивилася, яку температуру поставила, ну нічого страшного. Так, вже мені гаряче, тепер знову потрішки відпускаю, опускаюся донизу. І підкручую кінчик. І виходить, що кінчик на плойці буде саме менше часу. Опустилась, підкрутилася і тримаю. Там велике питання таке задали, так? Ні, це не питання, то, здається, поділилася. Оля, 2 роки назад користувалася праскою щодня. Волосся поламалося, з макушки залишилася довжина, як чубчик. Мусила підстригти під каре, коли волосся трошки відросло, користуюся брашем, тепер нарешті довге. Ну так, прасочка, така історія доволі складна. Знаєте, я такі історії називаю, це нормальні дівчачі забави, правда? Це ж не, я не... зуби, знаєш. Да. Я не знаю, мені здається, в кожної жінки, в кожної дівчини були такі треш-історії. Нам потрібно обов'язково спочатку поїздіватися на своїм волоссям, щоб потім його більше цінувати, правда? Так. А бачите, який красивий локон? І ви не побачили, вона ж тільки що хитра жучка, вона зробила такий фінт, вона трошки потримала той локон, поки він охолов, вона його потримала руками. Я та помітила, як вона то робила, вона так тихенько на автоматі. Жень, чесно, я не спеціально, це просто професійний рух. І знову ж таки, добре, я це озвучу, цей момент. Для того, щоб локон краще тримався на майбутнє, його потрібно або швидко ми сняли собі в ручку, отак, раз-раз-раз, чи як ми так тримали, да? Тобто ми сняли, ручкою тримаємо, або ми зажали його зажимом, або в ручки потримали для того, щоб він вистиг в такому положенні, тому що коли ми пустимо, він буде, я як єврей зараз, він швидше розкрутиться, якщо він буде вистигати в такому висячому положенні. Тому це такий професійний також прийом. От, він вистиг у мене. Тепер я можу використати... ви помітили, що він в мене скрізь однакового діаметра, так? Угу. Ви помітили, що він однаковий скрізь накручений. Це тому, що ми крутили його від корень. Ну, навіть... Зміну від конуски. Конуска все одно дасть тобі кінчик інший, іншого діаметру. Так. Я беру знов крем для глянцю, Glam Rock. Беру на ручки. Наношу на локон. І зараз просто такі тенденції, що ми локони розчистимо, робимо їх більш розслабленими. В такому вигляді ми не ходимо. Да? Колись ми так ходили, але зараз ми вже так не ходимо. Ми їх або розчистуємо крупним гребнем, або ми їх розчистуємо щіткою, або ми накрутили так всю голову і розбираємо так ручками за допомогою якогось сталінгового засобу. Це може бути, як я щойно сказав, який в мене, ух, класний, такий чіткий-чіткий. Класний. А що саме робить цей Glam Rock? Що він тобі дасть? Він дасть мені глянець і легку фіксацію. Угу. І плюс воно в мене буде рухатися, мені навіть не потрібно буде лак. Угу. Я не можу не фіксувати лаком. Дивіться, навіть я ось розбираю. Можна, до речі, розібрати на такі полосочки. Ось, дивіться, я розібрала. І я вже все, Жень, проговорю, щоб ти не казала, що я щось від вас приховую. Ні, не те, що приховуєш, я побачила оцей автоматичний професійний рух, да. Але ти просто його не озвучила, але я його побачила, і тому я його озвучила для дівчат, бо я зрозуміла причину, що ти чекала, поки воно охололо. Я тебе ні в чому не заподозрила, ні-ні-ні, я знаю, що ти щиро ділишся.
Я так. І розбираємо його, просто розбираємо на частинки. Але дивіться, знову ж таки, якщо у вас сильно накрутилося волосся, от такі дуже випадки бувають, що або перукар вам сильно накрутив, або ви сильно накрутили, не бійтеся їх розчісувати. Не бійтеся, прямо вичесали їх добре, і потім, якщо ви ручками знову їх отак пройдетеся пастою, да, це, що ми показуємо, да, вона знову їх збере в локон і надасть їм текстури, але вони будуть більш натуральніше виглядати. Ось такі секрети. Це ще не все. Я ще покажу один вам метод, як можна підняти корінь, коли у вас волосся вже повністю сухе. От ви, наприклад, встали на другий день, да? Ви сьогодні помили, ходили з чистою головою, завтра ви встали, вона у вас ще чиста, але у вас вже упав об'єм. Ми беремо пасмо такої самої товщини, це приблизно 2-3 сантиметри, беремо плоєчку. Знову ж таки, ми це робимо на топ-зоні, да? На шляпній зоні. Це скроневі оці бічні сторони і тім'яна зона тут зверху. Ми беремо, піднімаємо вверх. І так як ми ставили з вами браш, ми ставимо з вами плойку. Дивіться, я вас так покажу. Якщо я поставлю на пробор, я попечу голову, а я ставлю трішечки вище. Отак, вище пробора. Для того, щоб утворити собі. І отак трішечки я вверх-вниз плоєчкою прогрію. Так, почекайте, вона в мене вимкнута. Угу, тримаю. Потрібно, щоб вона трішки прогрілася. Мені отак зручніше. Отак я буду тримати. Я думаю, що вам видно, так? Це робиться достатньо швидко. І буде той самий ефект об'єму. Бачите? Угу. Ось такі секрети. Тобто ми, в принципі, дуже не обмежені. У нас такий вибір зараз електроінструментів і засобів для укладок. Да? Просто, ну... Просто... Надаєш перевагу якимось брендам укладочним, якимось фірмам, плойка, плойок, пені. Так, так, так. Вам проговорити цікаво, аудиторію? Ну, мені цікаво, я люблю Babyliss Pro. Да. Амінь. Babyliss Forever. Це я показала більш коротший варіант. Для довгого волосся є довші, от десь приблизно такої довжини. Yes. Це не на правах реклами, це просто так. Наші власні враження. Так. Вони дуже якісні, в них покриття, вони дуже довго служать, це покриття. У мене такий самий шантажок, теж такий ж Babyliss. От. На нього можна також накручувати волосся. Ну, на ринку України самий оптимальний варіант, це саме цей одяжок, кращого поки немає. Тому що я моніторю цю тему. От, значить, фірма GRL інтенсивно вривається на світовий ринок. До речі, в них є плоєчки, ось в мене такий фен. І є такі плойки, вони зараз по 4 тисячі гривень. Не знаю, я ще думаю, купити таку плойку чи ні, тому що немає ще відгуків. Чи вона варта ті гроші, чи ні, не знаю. Женя, ви майстер по волосі? Я майстер по волосі для себе і Меліси особисто. Колись, знаєш, коли почався перша криза, ну, коли в нас долар виріс з 4,65 до 8, пам'ятаєш той рік? 2008, здається, так? В той момент в мене така була успішна школа макіяжу, і дуже коли цей стрибок був, люди розгубилися не менше, ніж коронавірус, тому що такий потужний був дуже стрибок. І на якийсь час, приблизно місяці на 3 чи 4, люди не йшли взагалі вчитися макіяжу. Ну яке? Тобто всі були в паніці. Да. І тоді ми зробили такий обмін. До мене приїхала дівчина-перукар з Кривого Рогу,
І вона мене вчила укладкам, плетінням з вісьми стрічок, там все. Тобто ми просто помінялися безкоштовно. Вона мене повчила укладкам, зачіскам різним по волосю, а я їй дала безкоштовний курс самомакіяжу. Тобто це просто, дівчат, раджу, навіть якщо ви на етапі, наприклад, становлення якогось свого початкового бізнесу і не маєте перших клієнтів. Ви можете на початках брати бартером. Вам потрібна там консультація юриста, ви йому таро розклали. Ну, я образно кажу, так? Тобто, так, я вмію зробити зачіску, але моя зачіска не буде триматися довго. Знаєш, коли треба на подіум чи десь, я можу і зачесати, і зробити макіяж. У мене дуже класно виходять всякі ті фешн-приколи, тобто я такий хаос люблю так підкрутити, вколоти, нема проблеми. Але я не візьмуся там за весіль. Тобто, якщо я буду робити зачіску, вона в мене займе 2-3 години. Ну, типу, те, що в тебе займе 40 хвилин, в мене займе 2-3 години. Тому я вмію, я за те, щоб людина була багатозадачна, да. Але кожен мусить займатися своєю справою. Тому зазвичай всі зачіски я делегую. Женя, от ти ще заговориш, і ти говориш ті слова, які я говорю про макіяж. Оточно. Мені доводиться робити інколи макіяж собі та доньки, тому що ми часто, ну, вона модель у мене, да, там мастер-класи, буває, є візажист, буває, не вдається нам, ну, таке, по-різному буває. І от я нервую, я коли роблю макіяж, я нервую, і кожен раз думаю, ну, нащо це мені, ну, чому його ніхто не зробить, ну, навіщо це мені? Тобто я маю поняття, я маю розуміння, в мене є якісь продукти, да? Але, ну, не вистачає, звичайно, того всього. Я, ну, також себе так кажу, що до візажиста ще дуже далеко. І не треба, і не треба. Ти знаєш, от, я вважаю так, якщо нам знадобиться, да, ми виступимо, ти класним перукарем вийдеш, я да, точніше, класним перукарем, ти класним візажистом, ми витратимо час, нерви, неважливо, але ми то зробимо, нема проблеми. Але я завжди кажу, що тиснути треба в той напрямок, да, де ти талановитий. Да. От да, поливати треба там, де росте. Тому, ну, 200% повністю згодна, повністю. Тому ти права, малечинка. Якщо можна помінятися, ну, я тобі теж скажу, моя мала модель, і я, ми ходимо в модельну агенцію, ми з Fashion Week приїхали, ви в Парижі ходили. Та мала, мала відкривала показ нашого дизайнера, вона йшла первесенька, сама перша, тому що була найсміливіша, все. І я тобі скажу, що той варіант укладок і макіяжів, які зараз робиться, він є дуже простий, він є елементарний. Тобто то, що раніше було модно, і то, що зараз. Зараз, певно, ми прийшли до економії часу, так, до сильної економії часу. І тому зазвичай ти бачиш, та, такі блискучі тіні раз, там одного так, кольору, ну максимум 2 відтінки, все. Так. Раніше що в нас було? Я не знаю, пам'ятаєш чи ти ні, весільні оті макіяжі з відривною стрілкою, коли ми отут вот малювали другу стрілку. Тобто в нас йшла стрілка вниз, своя основна стрілка, і над нею ще одна стрілка. Да, да. А пам'ятаєш оті коси з 7, з 12 стрічок? Де то? Зараз да, того немає. Да, да. Ну, світ пришвидшився. І для мене, не знаю, ти свою думку скажи, я хочу з тобою Ми... Я готовлюсь вже відповісти. Ага. Ти моя здивуєшся. Я готова вже відповісти, я ще не задала питання. Дивись, просто моє питання в чому полягає? Мені здається, що треба все-таки більше формувати смак. Не скільки технічні навики, супер, ти сьогодні показала, якщо дівчата збережуть це відео, собі поставлять, знаєте, зберегти, та? Ви зберегли, ви пару разів зробили з Лесією разом, і ви це запам'ятали, а далі просто, от, моє питання до тебе, я дивилася деяких дизайнерів, і це просто була дискотека 90-х, мені було боляче, мені було сумно, Лесь, я б в такому на випускний не пішла, і це показується в Парижі.
Це не те, що, ну, якби це не те, що там в мене нема смаку, або ще щось. Це просто дизайнери не топові. Ти розумієш, тобто і моделі знаєш, ж не топові, і дизайнери ж не топові. Да, да? Да. От і я вважаю, що нам завжди треба дивити, як тренувати. От зараз теж перекласти не зможу. Насмотреність, тобто да, надивленість. Да. Тобто дивитися, щоб смак був гарний. А технічно. Технічно, от зараз вам Леся показала купу класних прийомів, купу, а далі просто, щоб зі смаком було. Мені дуже подобається, коли волосся здорове, коли воно блискуче, коли воно пострижене вчасно. Це ти тут зі мною? Так? Я, а, ти дивишся, що ти ще не знаєш? Я ж готовлю зачіску показати, що я ж точно в нас, зачісками точно та сама відбувається історія. Від складного до простішого. Я готовлю, я все чую, так. Да. Супер. І можливо, ти, ну, не знаю, і ми з тобою вийдемо в ефір, там, можливо, зізвонимося. Мені цікаво теж було, мені здається, що я, от, мені б хотілося більше сучасний спосіб укладки того, що я маю, а не вологість. Ну, ми поговоримо, можливо, я тебе візьму персональну консультацію, тому що мені на день народження зробили класно, це все уклали доверху, було все так красиво, гарно, ну, коротше, поговоримо колись. Давай, показуй зачіску свою. Показувати. Да? Дивіться, давайте так. Я не хочу сказати, що давайте так, я покажу, яку я складні роблю зачіски. Да? От, наприклад, от моя зачіска, яку я робила на чемпіонат. Дуже красиво. Найбагато дуже красиво. Дуже елементів. Вона складна, вона вишукана. Потім ще одну, і покажу вам те, що я роблю зараз. Також на чемпіонат ви бачите. Це не є там старого стилю, але ми робили семінар ось у Львові, і я показувала мінімалізм, тому що зараз запроси клієнтів саме мінімалізм. Наречені – це маленькі, такі акуратні гулічки. Круто. Тобто блискавки. Ну, блін, як це дорого виглядає, як же це елегантно, і то, ну, взагалі, звичайно. Але це мусить бути зібрано з класного волосся, з доглянутого, правда? На пошкодженому волосі воно так не дивиться. Це ось високий почут, точно та сама історія. Просто, ну, може, трішки засвічує. Я повністю згодна, я навіть змінила курс, змінила на отакі форми, ну, тому що я повністю згодна, що ми повинні йти в ногу з часом. Я багаторазовий переможець України, володар гран-прі Кубку Києва та Кубку Харкова, третє місце мене в Європі ОМСІ по весільних зачісках. І, ну, викладач, тренер на чемпіонати, які проводить СПУ, і являюся суддею. Зараз ми ось були в Києві, судили чемпіонат України. І 31 жовтня буде чемпіонат Львова. І також ми їдемо в Львів, будемо судити чемпіонат Львова. Так. Я хочу показати вам ще одну роботу. Це я робила... Так, як ж показати вам видно. Чому я вам показую цю роботу? Тому що мене похвалили за смак. Хочу, щоб Женя побачила. Зараз ми її почекаємо. Тобто, це ми робили. Хто пам'ятає хвости, це номінація хвіст. Ми робили хвости. Покажи. Якщо ми робили хвости з такими хохолками, тут зверху, такими ребрами, знаєте, це номінація хвіст була, і тут я захотіла зробити глянець зблизько, цей залис, оці тоненькі косички, які отак прямо на брови падають, знаєте? От. І я ж підбирала те, що ти говориш, потрібно розвивати смак, я інтенсивно розвиваю, розумієш, потрібно було прикраси, тому я твої сережки завжди помічаю, ти розумієш, чому так? Знаєш, я на чемпіонаті Кубу Києва вибрала перше місце, але я сама бачила, що друге місце було технічно цікавіше. Але наскільки в мене був продуманий образ, в мене була розкішна сукня пачкою і три веєра в голові,
веєри такі звичайні, як сама фарбувала фарбою, лаком для нігтів дорогущі купляла, три веєра в дівчини було в голові, її пачка, сукня, ми шили там малесенькими орхідеями, такими квіточками все прикрашали. І ми взяли перше місце як цілісний образ. І друге було не гірше, навіть на мою подумку краще. Але вона була якийсь шматок штори, якийсь пістолет в руці, знаєш таке, знаєш, я його сліпіла із того, що було. Та? І людям все одно подобається, суддям також, коли поважають, та? Коли поважають от, ну, якби саму концепцію події. Та? І тому, чесно, я не знаю, мені всі дівчата кажуть, не показувати, що там було у Франції. Ну, знаєш, я не знімала і все-таки, я певно, зроблю то якесь відео, не знаю, можливо, просто треба в контексті, в якому, щоб зрозуміли. Дівчата, які от палене волосся, коли воно дохле, коли воно не блискуче, скільки би туди заколок і плойок не наробили, воно не буде дивитися дорого. Тому, як я завжди кажу, починати треба спочатку. Починати треба зі здорового волосся. Я ще хотіла показати, бо Світочка просила показати оці засоби, щоб ти трошечки на них звернула увагу. Починати треба любу, будь-яку укладку зі здорового волосся, з краси і здоров'я. А це починається не з блиску, який ми зверху накигачимо, та ми можемо, будь ласка, там так, не ліпити, нема проблеми. Але коли волосся здорове, коли зріз, от мені подобається, знаєш, живий, чіткий зріз. Коли дівчата там бережуть ці 2 міліметри, ні, воно мусить бути зістрижене, воно мусить бути блискуче. І деякі кажуть, що я перфекціоністка, деякі кажуть, що я занадто багато уваги приділяю зовнішності. Але а зараз я скажу, можливо, це така буде, знаєш, зухвала фраза. Я ходила колись камеру по Парижі, знімала відео, до мене купа чоловіків посміхалося. Мені 44 роки, господи, я вже за пару років можу бути бабою. Але, дівчат, ну, все одно, кому що? А в курці проса. Мені подобається бути привабливою, мені подобається виглядати класно. І я думаю, що наші глядачі весь, вони такі і є. Тобто тут нема дівчат, які думають, що можна зранку там береткою прикрити все, так? Там пудрою запудрити хвору шкіру. Який би не був красивий макіяж, все починається з краси шкіри. Які би не були круті ті зачіски, все починається зі здоров'я волосся. Трошки розкажи от про ці два засоби. Зараз на них промокод буде, тому ми хочемо про неї трошки більше дізнатися. Має шампунь та бальзам. Це така ціла серія, яка допомагає саме для пористого та пухнастого волосся. От коли волога погода, да, або просто волосся від природи дуже пухнасте, або коли воно вже сильно пошкоджене, тобто воно могло від природи бути у вас здорове глянцеве, коли ви багато його фарбували, певним чином правильно не доглядали, використовували багато раз праску, да, воно пошкоджилося. Від того воно виглядає тьмяно, воно пушиться. В такому випадку можна використовувати оцей комплект, який складається з шампуня, кондиціонера. Тут амінокислотний комплекс, я прочитала. Так. Амінокислотний комплекс і крему для розгладження волосся. Тут ви миєте шампунем, промакуєте волосся рушничком обов'язково, знімаєте зайву вологу, наносите кондиціонер, розчісуєте обов'язково щіткою. Повторюсь, я в минулих ефірах говорила про те, що коли я кажу, що розчісуємо щіткою вологе волосся, деякі падають в оморок, тому що дешевими засобами вони це зробити не можуть. Тут же ж все можливо, і ви починаєте обов'язково з кінчиків, поступово піднімаючись доверху, тому що засоби дуже такі поживні, м'які, і це дуже легко зробити, і ви точно не пошкодите волосся. То рівномірно потрібно, щоб цей продукт розподілився. Потім ви замотали рушничок, походили 5-10 хвилин, не більше, знімаєте, наносите крем для розгладження і сушите фен. Він вже є з термозахистом, чи треба ще додатково термозахист? До речі, оцей момент, от я уточню, потрібно
Ну, уточнити, вибачайся, не знаю ця інформація, не буду придумувати на ходу, тому що не хочу вас запутати. Якщо в мене буде хвилинка, я можу зараз глянути. Написано, що це для гладкості, сяєння і продовжує тримання зачіски. А на шампуні і кондиціонері написано, що це для зволоження, зміцнення і сяєння. Тобто тут і зволоження, і зміцнення водночас. Все разом. Так, я знайшла. Він захищає точно від ультрафіолету, тобто від жаркого сонечка. Сонечка, угу. Бо ми обличчя всі знаємо, що захищати, ми вже не говорили якось на це там, да? От ще потрібно поговорити. А також потрібно захищати волосся. Ну, мені здається, якщо є від ультрафіолету, значить може цей захист може бути і від гарячого інструменту. Ну, як ми з тобою говорили про сонцезахист, тут я теж хочу наголосити. Не від гарячого інструменту можливо, ні, але посушити просто феном на нього можна. Це як ми з тобою говоримо, наприклад, сонце на пляжі і сонце буденне. Так. Тобто від буденного сонця підходить, от ти не віриш, але доглянута шкіра сама по собі, вона має сама SPF 30. Наша гідроліпідна мантія сама по собі, вона захищає від ультрафіолету. Але коли вона, ну, здорова, сформована, так само і тут ми говоримо, що можливо не під прасочку, але під звичайне сушіння феном цього буде достатньо. Але якщо ви вже використовуєте хай-левел, високі температури, ви просто тоді берете і додатково пшикаєте термозахистом, тому що може бути інша трошечки ситуація. Ти трішки довше в цій темі, саме по цих продуктах, тому ти якісніше доповнила те, що я сказала. Да, дякую. Тому і питає, чи ти майстер по волосю, тому що ти дуже добрий експерт по волосю. Сонечко, дякую тобі за приємні слова. Я просто хочу дівчатам сказати, колись я сиділа на уроці мови, і в нас вчителька, вона така була дуже дивна, ну, знаєш, така дивакувата. Вона постійно пилила на уроках нігті, і вона казала: дівчата, от всі кінцівки мусять бути ідеальними, і далі ніхто не помітить, яка на вас сукня. Ваші туфельки мусять бути чистими, ваше волосечко мусить бути здоровим, ваші нігті мусять бути ідеальними, і тоді ви можете вдягти любу сукню. От повір, я вважаю так, от коли випускний, наприклад, зараз ти можеш як порукар зі мною не зголоситися, але для мене, наприклад, красивіше виглядає витягнути здорове, красиве волосся і розкішний макіяж, чим баба на голові, оці ленти, стрічки, знаєш, і сама собі щось підмалювала. Ну, для мене от красиве, просто розпущене, здорове волосся, навіть просто підкручене на звичайну плойку, звичайною мамою, але такий, знаєш, ну супер профі вилизаний мейк. Елегантна, простенька сукня, але якісь такі трешові аксесуари, да? Все одно, 100%. Це смачніше, ніж так. Сукня в каменях, знаєш, така дура на голові, і такі десь там три віки підкрашені. Ну, не знаю, мені іноді дуже хочеться ділитися своєю думкою, от розказувати, знаєш, свої почуття, але я просто розумію, що 75% людей на планеті, вони, ну, по своїй суті життя, Лесь, вони ще не закрили базові потреби. І вони, ну, якби в них ще немає ресурсу думати про естетику. Тому для декого красиво – це те, що блистить, сяє, мігає. Ну, Багато. Або тут написано Dolce & Gabbana, ще краще, якщо це і не Dolce & Gabbana, але написано. Да? Ну, типу, треба давати якби похибку на те, що люди не всі закрили свої базові потреби. І треба бути, ну, як я душею відчуваю,
бути більш, от мені, знаєш, снисходительний більше, ніж поблажливий подобається слово, але трошки різні по суті, трошки більш розуміючими, що є люди, які це роблять і дійсно отримують задоволення. І ті дизайнери, які ляпають ті сукні, які просто, ну чесно, ну без сльоз не зглянеш. Ну що ти курила перед тим, і створювала, я не знаю. Ну просто, ну реально, Леся, 90-ті, зелені і брудна сукня. Дивися, ну гарно ти засняла, а то ти засняла? Засняла, але я не можу зрозуміти, в якому контексті це подати. Просто подай, як інший погляд на мінімалізм, чи от просто, ну, просто як інший погляд. Просто ось так було і все. Ну, без ніяких там, ну, своїх там, знаєш, як це неправильно, думок. Просто хай люди самі, дай їм самим оцінити. Або просто де запитання, відкрите запитання постав, і люди хай самі вирішують. Так, типу написати, чи я так відчуваю, а відчуваєте, чи ви так. Давайте поголосуємо, щоб я свою, знаєш, картинку світу. Тому що реально зараз, я тобі скажу, не знаю, як твоя мала, де моделить, але немає вимог зараз. Я не кажу до Gucci, Versace, я не кажу, але от такі от... Франція, тижня моди. Тобто це не є там закутом, знаєш? Да. Але все одно дівчата з зайвою вагою, дівчата з висячими животами, дівчата з непофарбованим волоссям, тобто такий корінь, біле пасмо, ну, мій внутрішній естет просто бісився. Я там один дизайнер був, який мені дуже сподобався, і я тобі скажу, коли йому плескали більше за всіх, я така, фух, ну значить я в адекваті, знаєш. Ну, тому що мені було складно. Моя внутрішня картина красивого сильно відрізнялася від того, що я побачила. Але такий є світ, він багатогранний. Але наші клієнти, ну вони не там, ти розумієш? Ми не можемо апелювати до тої публіки. Тому що, ну чесно, дозволити собі класний догляд, зараз я закінчу, дозволити собі класний догляд за волоссям, дозволити собі класний догляд за обличчям. По більшості можуть люди, які мають фінансові якісь забезпечення, але це по більшості люди з високим ступенем розвитку себе, розумієш? Ну це, ну, по більшості воно корелюється. Ну по більшості корелюється. Тому я сподіваюся, що наші глядачі мене зараз розуміють, про що я кажу. Ну, правда, не бачили, на що я харюся. Я в двох словах розказала. Все, доповню я. Тебе слухаю уважно. Доповнення до того, що коли ти почала саме цю тему, про цю тему говорити, ти сказала, що Лесь, ти мене вибач, хоч ти і майстер, але мені подобається просто, ну, я віддам перевагу, да, там краще розпущене волосся, ніж там великої зачіски. От я скажу, що я дуже цьому питанні така толерантна, коли до мене приходять, наприклад, випускниці і просять просто про те, що ми зараз з тобою говоримо. Я вже не дивуюся, я нормально сприймаю, я їх одразу, вони так вибачаючись до мене, так, знаєш, запишуться, Леся, ми не хочемо нічого, ми хочемо тільки об'єми, вирівняне волосся, я кажу, все окей, головне, щоб ти була щаслива і зробити так, як ти хочеш, я повністю приймаю вашу позицію, тому що я сама така, я, наприклад, вважаю, що я гарно виглядаю, але мені не всі зачіски личать, тому що мені запитують, Олеся, чому ти не робиш там собі там зачіски, да? Тому що мені не всі зачіски личать. І для мене вимете, так як ти кажеш, доглянути волосся, це для мене вже кайф і краса, розумієш? Тому я нормально відносяся до мінімалізму, до запросів клієнта зробити просто рівно об'єм і легесенько підкрутити, так, щоб воно наче вже розкрутилося. Повністю я приймаю цю позицію, і так як ти сказала, ми йдемо в ногу з часом, да? Ми слідкуємо за тенденціями, тому що ми підписані також на всі самі модні сторінки наших б'юті-спеціалістів.
Хоча наш Георгій Кот сказав, ну, це іменита людина у світі позачісках, він сказав так, що ми не орієнтуємося на Європу, тому що без, якщо ми будемо орієнтуватися на стиль Європи, ми останемося без денег. Ми, розумію, да? Ми залишимося без грошей. Ми орієнтуємося на Індію, на там такі страни, країни, які люблять великі зачіски, тому що їм вони потрібні, а вирівняти волосся людина може сама. Ну, це така просто його думка, я так кажу. Але все-таки Україна ближче до Європи. І наша молодь, я живу не в такому великому місці, я рада, що в нас все-таки зі смаком все добре, башні на голові в нас не роблять, і так, камні в нас теж вже якби в минулому наступні. А ти просто відносишся до зимового кольорного типу, і це, ну, там можна спорити, я тебе не тестувала, але тут тільки два варіанти, або пізня осінь, або зима, тут треба тестувати. Так, ну тут треба тестувати, або ти, як кажуть, листопадова, або ти зимова, але і тим дівчатам не йдуть навантаження дуже великі. Вони, якщо намалювати одразу і очі, і губи яскраво, вони починають виглядати трошки як трансвестити, трошки дешевенько, знаєш. Ти сказала мені моє слово. Тільки що ти озвучила те, що я всім кажу, всі постійно сміються. Особливо, знаєш, ці фільтри TikTok, я називається мой, який ж гламурний мейк, і як. І там дуже чорні брови, дуже такі, я кажу, ви бачите, як трансвестит. Ну, я не люблю взагалі фільтри. Я кажу, оце ж слово, я як трансвестит, не чіпляйте мені цих фільтрів, ну там, де ми там, наприклад, хто мені хоче їх там чіпити. Абсолютно вірно, так, так і є. От, тому ти інтуїтивно це відчуваєш, і тому ти себе не навантажуєш складними зачісками. І дуже добре, коли знаєш, коли ти приходиш, що знаєш, коли кажуть, коли тебе клієнти просять зробити якусь фігню, треба піднімати цінник. Ну, типу, коли клієнти приносять завжди, знаєш, от візажистам кажуть, коли клієнти приносять і показують вам оці, знаєш, ну там всякі там серйозні такі наворочні, чим в мене ріс клієнт от з часом по фінансах, тим задачі, які вони ставили, вони були не простіші, але візуально виглядало просто. Uh-huh. Але ми тоді працювали над якістю шкіри, ми обробляли і декольте, і шийку, в нас мусило бути, знаєш, там стійка база, щоб воно все трималося, щоб там бровиночка в бровиночку. Візуально воно виглядало так, ніби uh-huh. вона така і прокинулася, uh-huh. знаєш, як легкий фотошопчик, такий свайп вправо. Тобто не було відчуття, що вона оділа все найкраще і одразу. Ну, так. І тому, якщо якусь там все-таки таке перенавантаження просять клієнти, то це все-таки клієнти, які хочуть показати скоріше за те, що вона заплатила за той одяг, за той макіяж, а не його. Це такий психологічний момент, який ти вже підмічаєш, так? Абсолютно вірно. Ми ось готовили, знову ж таки, семінар. І готовили зачіски саме тенденції, да? У нас була тема тенденції, осінні тенденції, і ми вибрали, що це мінімалізм. І деякі дівчата, які вже були на наших семінарах, вони ну, не захотіли прийти нас, ми зібрали все, семінар провалився добре. Але була така думка, що Олеся завжди показує складне, ну, тобто рівень у Олесі там такий, Леся вміє робити складні зачіски, і тут мінімалізм. Коли я починала семінар, я озвучила це і сказала, що для тих, хто прийшов, звичайно, надію, що дойде ця інформація для тих, хто не прийшов, що вам так здається, що мінімалізм – це дуже просто. Так, як ти щойно сказала, його потрібно дуже зробити смачно, вишукано. Якщо це акуратна гулька, там є секрети, там є моменти, які не кожен знає, тому що отак як да, денний макіяж один відрізняється від іншого, точно так само одна гулька може відрізнятися, там низький пучок від іншого. Я робила порівняння, я робила, як воно називається, колажі. От я показувала різницю, коли ми зробили зачіску, вони сказали, да, це дійсно так. Вони
підтвердили мої слова, я почала семінар з цих слів, що я хочу спростувати цю думку, що на вигляд те, що виглядає дуже легко, не означає, що його і робити дуже легко. І вони потім, дівчата, підтвердили, що це дійсно так. Зараз я хочу показати зачіску ще одну вам, цю останню, яку ми робили. Тобто це низький пучок, але... Але по-королівськи виглядає. Так. Да. Тобто там акцент, знову ж таки, на здорове волосся, на блиск, на гладкість. На сам колір навіть фарбування перед тим. Це все впливає. Це, знаєш, от як... Як видно сукню з дорогої тканини, як видно стрічку, як видно крой. От ти знаєш, ти береш якусь річ, на ній написано там назва якоїсь, там заходиш в магазин, написано там outlet, ну типу. Ти заходиш, а там такі стрічки, що ти думаєш, що ти Versace би перевернувся в домовині, розумієш? Ну якби він побачив, то Versace. Тобто це видно, це видно. І от хочеться побажати, щоб все-таки кожна з нас виховувала в собі цей смак і дозволяла собі придивлятися навіть на крок вперед, на крок вище. Знаєш, мені завжди тато казав, ніколи не рівняйся на гірших. І от коли ми дивимося от тих людей, які там більше чого досягли, десь в інтернеті чи десь, от все одно можна приглядатися до смачного. От сьогодні ти стільки всяких нюансів розказала. Якщо дівчата їх впровадять в життя, трошки по-іншому почнуть вкладати волосся, день пройде по-інакшому. Інакше настрій – це інакше прийняті рішення. Інакше прийняті рішення – це наше майбутнє. Тому все воно складається з таких намистинок, знаєш, це життя складається з маленьких намистинок. І від того створюється таке наше все величезне життя. І я тобі дуже дякую за спілкування, тому що насамперед щастя в нашому житті – це гарне оточення. І я дуже рада, що ти з'явилася в нашому полі, що ти так щиро ділишся. Ми тебе обіймаємо. Дівчата, Лесі, лайки, підпишіться на її інстаграм. Та обов'язково збережіть собі це відео, тому що було багато лайфхаків. Я тобі дуже щиро дякую. І побачимося. Дівчата пишуть класний ефір. Дякую вам, любі. До побачення. Сьогодні з нами був. До побачення. До побачення.